Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу, як завжди, о цій порі новини. Для вас працюють Валерія Майна та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події вівторка дивіться просто зараз. Плюс 151 – стільки з ковідних хворих виявили за останню добу на Дніпропетровщині. Подолав недугу 51 мешканець. Про це повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше нових випадків у Дніпрі, Павлограді, Кривому Розі та Марганці. Зазначимо, за даними МОЗ, наш регіон в антилідерах за кількістю діагностованих недужих на ковід. У цьому списку також Київ, Львівська, Харківська та Запорізька області. Загалом в Україні зареєстрували практично 2200 нових випадків корони за добу. Це майже в п'ятеро більше, аніж тих, хто подолав хворобу. Тож у МОЗ вже заявляють про ймовірність запровадження в деяких регіонах жовтої карантинної зони. Відповідний документ відомство подало до Кабміну. Населення закликають не зволікати і зробити щеплення, оскільки це знижує ризики ушпиталення та тяжкого перебігу ковід. Швидко шириться коронавірус і на Балі, тому острів поки залишається закритим для туристів. Таке рішення ухвалила місцева влада. Дозволити в'їзд мандрівникам планували з вересня, але тепер відкриття відклали на невизначений термін. На Балі зростає число заражених, зокрема серед нещеплених громадян. Влада неодноразово заявляла про відкриття Балі в кінці липня і на початку серпня. Проте зараз ситуація з ковід в Індонезії не дозволяє іноземним туристам відвідувати країну, в тому числі і Балі, заявив губернатор острова. Він зазначив, не можуть ризикувати здоров'ям туристів, оскільки це негативно позначається на іміджі держави. Водночас Ізраїль з 19 вересня прийматиме невеликі групи туристів. Це пілотна програма, яку розробила влада для стимулювання туризму. Про це повідомляє ізраїльське видання. Добро отримують групи від 5 до 30 мандрівників з країн, які віднесені до зеленої, жовтої і помаранчевої зон. Але всі мають бути вакциновані від коронавірусу і мати докази. Зокрема, ковід-сертифікат, негативний ПЛР-тест, зроблений за 72 години до прибуття, а крім того, пройти повторне дослідження після приземлення в аеропорту. За кордон із дітьми. Якщо влітку чимало родин планували відпочинок на морі в Україні, то з осені шлях за кордон. І якщо для відпочинку у межах країни досить взяти паспорт і свідоцтво про народження дитини, то з подорожами за кордон дещо складніше. Які документи потрібно мати, куди поїхати та що покласти в аптечку, аби відпустка була вдалою, дивіться далі. Мандрувати із дітьми не складно, впевнена дніпрянка Сусана Біліба. Родина подорожує з 4-річною донечкою Аріною декілька разів на рік. Вперше усі разом вирушили за кордон, коли дівчинці був лише рік. Наверное, все-таки приоритетным для меня комфорт в плане чего? Чтобы были нормальные условия в номере, то есть там кровать, душ. И, конечно же, чтобы этот отель сам находился где-то недалеко, именно от аэропорта, в том плане, чтобы мы не ехали там 4 часа. Мандрівниця зі стажем каже, поїздки їхня родина завжди планує заздалегідь, тому вже зараз обирають місце наступної подорожі. Дуже хочеться в Домінікану, але поки з трудом ми представляємо, як вона 12 годин в самоліті. Но она говорит, что надо лететь. Турагенти розповідають, зараз найбільшим попитом у туристів, які подорожують з дітьми, користуються Єгипет, Болгарія, Албанія, Греція, Мальдіви, Домінікана та Арабські Емірати. Для в'їзду в ці країни потрібен негативний ПЛР-тест або сертифікат вакцинації. Виключення – діти до 6 років. Зараз високий сезон турецький, любима система питання, все включено. Анімація, яка в тому числі для дітей, дітські клуби, це все є. Батькам, які планують вирушити у закордонні мандри, разом із дітьми варто потурбуватися завчасно про документи, кажуть адвокати. Якщо малеча подорожує за кордон з батьком або матір'ю, які не живуть у шлюбі, то в'їзд можливий лише за нотаріально посвідченої згоди другого з батьків. Також дітям до 16 років при собі необхідно мати біометричний закордонний паспорт та страхування на час поїздки. До будь-якого нотаріуса необхідно прийти з паспортом, з своїм ім'ям, а також свідоцтвом про народження дитини. І в ньому зазначається саме місце, куди буде виїжджати дитина, а також зазначається строк, на який буде виїжджати дитина. Дуже часто рекомендують вказувати більше трохи срок, там на 2-3 дні. Аби уникнути неприємностей під час подорожі, треба подбати про інші речі. Зокрема, першим пунктом у списку має бути аптечка, наголошують лікарі. Опіки, теплові удари, харчові отруєння, алергія – це найбільш поширені недуги, які підстерігають відпочивальників. Тож при собі варто мати мінімальні
оптимальний набір ліків як для себе, так і для дитини. Це якщо підвищення температури, якісь жарознижувальні препарати, які підходять саме для дітей. І ми маємо розуміти, що дозування ліків для дитини інше, ніж для дорослих. Тому слід підлаштовуватись під дитину. Плюс, це такий, можна порада, якусь мазь слід покласти в аптечку, яка знімає подразнення, знімає зуд, чесання, да, тому що діти часто навіть при укусах звичайних комарів, вони розчісують собі ці язвички. Тож, аби відпустка вийшла вдалою та принесла лише позитивні емоції, плануйте її та готуйтесь заздалегідь. Марія Требушенко, Сергій Макаров, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Зберегти історичну пам'ятку. В середмісті Дніпра почнуть реставрацію 125-річного прибуткового будинку. Саме там працював один із перших дитячих іграшкових магазинів «Єкатеринослава», який мав назву «Депо іграшок». А через більш ніж сторіччя споруда почала тріскатися, а декор осипатися на голови містян. У найближчі тижні фахівці знімуть зліпки з левів. З одного боку, де аттик постраждав найбільше. Перекладуть цеглу, замінять гідроізоляцію і відновлять втрачені елементи. Завершити реконструкцію планують до кінця листопада. Будівля по вулиці Січових Стрільців 1 має статус об'єкту культурної спадщини. Наразі стоїть завдання, щоб декор перестав відпадати, поки не відвалився атик, маскарон льва, відлити аналогічний, відновити все, що можна, і будинок ще в такому стані багато років проіснує. У міськраді заговорили і про друге життя Севастопольського парку. За круглим столом зібралися представники влади, архітектори та історики. Все задля формування оновленої історичної візитівки Дніпра. Ребрендинг почнуть з реконструкції Севастопольського парку. Це, зазначають у міськраді, буде своєрідний тест-драйв. Територію розділять на декілька зон. Кожна розповідатиме певну сторінку історії Дніпра. З однією вже визначились. Її присвятять археологічним дослідженням, під час яких розкопали фундамент Лазаревської церкви. Було завдання благоустрій території розкопів. Тобто на цій території повинна з'явитися зона оглядова, для того, щоб містяни могли ознайомитися з історією. Бо цей парк отримає протягом року упорядкування алей, майданчиків. Будуть побудовані, перенесені старі дитячі майданчики на нові. Буде упорядкування стадіону, воркауту, буде скейт-зона. Поліграфічні новинки. На фестивалі BookSpace підсумували результати конкурсу «Книжка майбутнього 2021». Окрім насиченої подіями програми та пошуку нової близькості, фест вже втретє шукає форму, яка заохочуватиме українських книговидавців та письменників до використання інноваційних підходів. Цьогоріч оголосили дві номінації – «Експеримент у папері» та «Папір і нові технології». Кожен конкурсант міг надіслати до 3 заявок. Загалом ми не оцінюємо історію, яка розказується, ми оцінюємо форму, в якій вона розказується. Та нас це цікавить в цьому конкретному конкурсі. Ми хочемо ним підштовхувати видавничий світ України до рішучіших експериментів, бо західний ринок дуже активно експериментує. Вишукана пані. У Дніпро-ОДА відкрили фотовиставку про жінок-підприємниць. Це частина всеукраїнського фотопроєкту до 30-річчя незалежності України. На 20 світлинах – портрети бізнесвумен з усієї області. Таких на Дніпропетровщині майже 200 тисяч. А ще вони мами та дружини. Такі різні ролі жінок відобразили на знімках. Побачити виставку можна протягом тижня у холі Дніпропетровської облдержадміністрації на проспекті Поля 1. Вхід вільний. Ми хотіли показати цим проєктом, що кожна пані, вона гарна, вона дуже добра, вона займається благодійністю і вона несе щастя та любов у родину і у суспільство. Також цим проєктом ми хочемо підвищити популярність та увагу до українського національного етностилю. Мені дуже подобається, що в нашому проєкті участвують з різних сфер діяльності успішні бізнес-жінки, політики, жінки-іскусства. Тому дуже різнообразний спектр.
На цьому у мене все. Бажаю вам гарного настрою та продуктивного дня. Нагадую, що більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Бережіть себе і нехай всі новини будуть добрими.